Вітаю в ефірі «Ранкові новини четверга» у студії Діана Крахматова. Оголосили результати проб. 18 вересня спеціалісти Державної екологічної інспекції Сумської області взяли проби води у Пслі. Забори робили у 4 точках, у тому числі біля труби, звідки комунальне підприємство «Міськводоканал» скидує воду у річку Псел. Вчора у студії програми «Тема дня» заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області Олена Вакарчук оголосила результати аналізів. Было повышенное содержание химических ХПК, такое химическое потребление кислорода, то есть нехватка кислорода для окисления всех органических и неорганических соединений, которые могут быть, являться загрязнителями водного объекта. И было большое повышенное содержание нитритов, что, в принципе, подтверждается и вот вчерашними результатами анализов, которые были отобраны в районе Старого села с автодорожного моста. Вот. Мы тоже увидели подобную картину. ХПК на уровне допустимых концентраций, а вот нитриты, получается, в пять раз превышение нитритов. Вполне возможно, что все-таки это нарушение технологического режима очистки стоков, работы очистных сооружений КП «Водоканал». Вполне возможно. Очень сложно говорить, отработан ли этот мул, отработанный мул случайно попадает с отводящими стоками. Может быть такое. Вполне возможно, что живой ил, который был предназначен для того, чтобы обрабатывать поступившие стоки, был каким-то потоком достаточно, может быть, какие-то несоблюдены скорости или вхождения в систему аэротенаков вот этого объема стоков, каким-то образом был смыт и вынес на поверхности вот акваторії ріки. Нагадаю, у суботу відпочивальники побачили на поверхні річки бруд. На їхню думку, то були каналізаційні стоки. Головний інженер міськводоканалу Йосип Тисівський сказав, що це природнє явище – донний мул. Лекція з архітектурної історії Сум. Містянам розкажуть про історію виникнення обласного центру та етапи його формування. Протягом 1,5 години лекцію проводитиме архітектор, лектор школи амбасадорів міста Олег Крицов. Напередодні він розповів, про що буде авторська лекція. Я вирішив цю свою лекцію побудувати таким чином, розбити її на 3 блоки. Перший блок – це присвятити історії формування міста Суми з точки зору архітектури і містобудування. Ну, досить цікавий такий аспект. Другий блок – проаналізувати, які фактори вплинули на сучасну ситуацію містобудівну. Проаналізуємо історичну частину міста і, скажімо, от, наприклад, там Покровський сквер, от історію його виникнення, чому він виник, що це залишки фортифікаційних споруд. Лекція відбудеться сьогодні о 18:30 в конгрес-центрі СумДУ на Покровській площі, вхід вільний. Бронзові скульптури у Сумській галереї «Наша» покаже скульптор із Києва Наталія Мудрук. Жінка – випускниця Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Покаже свої роботи в Сумах вперше. Про те, які саме скульптури експонуватиметься, розказав куратор виставки Антон Дубоділов. Роботи різні за жанром, це і казкові, такі заворожуючі, цікаві образи, дещо романтичні, філософські, нагадають дружбу, життя, кохання. Художня галерея «Наша» проводить в цьому році не одну таку виставку, саме скульптури. В нас ось недавно проходила виставка Олега Григоровича Прокопчука у зв'язку з присвоєнням йому заслуженого художника України. Зараз виставка ось скульптур Наталії Мудрук. Також під час «Ніч міста» на подвір'ї галереї експонувалася скульптура Симон Кирініянин, скульптора Леонтія Костора.
Відкриття виставки відбудеться сьогодні, початок о 17:30. Роботи експонуватимуться з 20 вересня до 7 жовтня за адресою вулиця Псільська, 1 в галереї «Наша». Переглянути скульптури можна буде щодня, крім понеділка, вівторка з 11 до 19 години. Кращих спортсменів та тренерів відзначили до Міжнародного дня студентського спорту. Його в Сумах святкують вперше, вдруге в Україні. Відзначали студентів університетів, інститутів та коледжів області. Про подробиці нагородження розказав начальник Сумського відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Владислав Маслов. Будуть нагороджуватись кращі спортсмени. Сьогодні у нас представники дзюдо, легкої атлетики, стрільби з луку. І за участь в обласній універсіаді є чемпіони і призери європейських спортивних ігор студентських. Нагородили спортсменів та їх наставників за загальний залік спартакіади. Також сумських студентів відзначили ще індивідуальними нагородами. Продовжиться День студентського спорту сьогодні всеукраїнським флешмобом з підтягування. Відбудеться він у міському парку імені Кожедуба з 12:00. Там працюватиме моя колега Марина Максименко. Від неї дізнаєтесь подробиці заходу у вечірньому випуску новин. Липоводолинський «Альянс» у перенесеному матчі чемпіонату області з футболу відкрив рахунок голам, забитим на новій «Альянс-арені». Підопічні Юрія Ярошенка забили у ворота Граному 6 м'ячів. Хет-трік оформив Андрій Анцебор, дубль Степан Тієчко, гол в активі Ярослава Сидоренка. Команда зі Сніжків забити не зуміла. У турнірній таблиці липоводолинці на відстань перемоги наблизились до лідера чемпіонських перегонів Вікторії з Миколаївки. На третьому місці з відставанням на 6 очок від миколаївців та на 3 від липоводолинців йде ЛС-груп з Верхньої Сироватки. Остання команда зіграла при цьому на гру більше за суперників. Автор хет-тріку у ворота Граному Андрій Анцебор вийшов на третє місце рейтингу бомбардирів, наздогнавши Максима Стадника з ЛС-груп у обох в активі по 9 влучних ударів по воротах суперників. Очолює цей топ-лист гравець Вікторії В'ячеслав Шевченко з 12 голами. І наразі це вся інформація. Далі на вас чекає прогноз погоди. До зустрічі в ефірі.